Цього ранку вінничанка Майя Сизова прогулювалася зі своєю собакою по набережній. Як раптом Топа знайшла щось у кущах. І ось тут знайшли в пакеті двох цуценят, які були тільки народжені, з пуповиною, ще сліпенькі. Пройти повз жінка не змогла. Та й її улюблениця Топа чітко дала зрозуміти, що малюків треба забрати. Вона сіла біля пакета і гавкала, поки я його знову в руки не взяла. І ми пішли додому. Вдома виходжували цуценят щосили. Кожні 2 години годували соски та масажували животики. Але один песик не вижив. Залишився ось цей хлопчик з маленькою особливістю. Це зразу було без хвостика, там ніякої ранки не було, нічого. Там, ну, може, при пологах буває, що собака там чи відгризає, чи відкушує. Такі випадки жорстокого поводження з новонародженими тваринами не поодинокі. Викидають живими не лише собак, а й котів. Дня 2-3 тому на Вишенці чоловік знайшов в смітниковому баці так само 8 щойно народжених кошеняток. Одне не вижило, 7 він намагається зараз рятувати. Щоб не виникало ситуації, коли народжуються непотрібні тварини, котів та собак зоозахисники закликають стерилізувати. Однак, кажуть, суспільство до цього звикнути поки не може. Люди вважають, що це негуманно. Це не так. Негуманно – це топити що ненароджених, викидати в смітник. Якщо ж запобігти вагітності не вдалося і малюки народились, то волонтери пропонують приносити їх на Хвіст-фест, де за літо вже прилаштували близько 100 тварин. Треба попередньо зареєструватися і, відповідно, дві основних умови. Це, по-перше, тваринка має бути чиста, оброблена від паразитів, тобто від глистів, від бліх. І вже під час, коли ви приходите на фестиваль з вашою тваринкою або з тваринками, попередньо проводиться огляд ветеринарними лікарями. Наступний Хвіст-фест відбудеться 3 серпня в центрі міста. Але наш пухнастик сподівається знайти свою родину раніше. Марія Супрун, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».